Це наші перші дрони, які ми почали збирати десь 3 неділі тому. До цього чекали комплектуючі, комплектуючі прибули. Ця пташка може відлітати на відстань до 12 кілометрів та нести на собі вагу до 1,5 кілограми. Це нові безпілотники запорізького виробництва, які мають назву «Дрони генерала Черешні», каже співзасновник громадської організації «Лабораторія дослідження у сфері оборони» Рудольф Акопян. Це дрон «Камікадзе», він працює тільки, він летить і працює тільки в один кінець, тобто в нього тільки один польот, це по техніці ворога, це по позиціям ворога. Він долітає туди і знищує позиції, знищує ворога. Олексій працює над збіркою дрона. Каже, робота відбувається у кілька етапів. Жартує. Найскладніше було зібрати дрон вперше. Сложність в тому, щоб перший раз його зібрати по інструкції. Далі все йде як по маслу. Збирається сама рама із готових кіт-наборів. Контуриться деталі, тобто фіксується, щоб від вібрації дрон сам себе не розібрав. И после этого отправляется на участок пайки, там устанавливается вся электроника и все комплектующие. Додатковим модулем, який дозволяє приносити боєприпаси, доукомплектовує дрон Віталій. Чоловік показує всі частини, з яких складається бойова пташка генерала Черешні. Це камера, яка дозволяє бачити в польоті. Потім це плата ЄСК, це плата управління двигунами, нижня. Це плата польотний контролер, це вже управління повністю дроном, потім відеопередавач, він дозволяє передавати відео на окуляри оператора, антенна його. І тут ще стоїть маленька плата, це приймальник команд управління, і двигуни. FPV-дрон має 2 команди. Першу надає оператор безпілотника, підлетівши до цілі. Також він може бути одразу запрограмований і вибухає при ударі. В даному випадку це один із останніх таких етапів збірки дрона, коли встановлюється плата ініціації боєприпасів. От ми її перевіряємо, встановлюємо, налаштовуємо. Цей дрон готовий рушати в свій останній політ. Це перша тестова партія 50 дронів, каже Рудольф Акопян. В подальшому планують вийти на виробництво близько 1000 безпілотників на місяць. Випробовуємо їх. По-перше, випробовуємо тут на полігоні. По-друге, передаємо в бойові вже підрозділи, які випробовують їх в бойових умовах. І далі третій етап – це вже праця знищення ворога. Олена Лисенко, Суспільне новини, Запоріжжя.